Друзі, привіт! Згодьтеся з тим, що вимкнення світла значно легше перечекати, коли у вас є інтернет. Тому сьогодні я розкажу вам про джерело безперебійного живлення постійного струму, яке розроблене спеціально для роутерів. Про Benergy DC30VA на 8800 мАч. Давайте поглянемо на нього ближче. А з вами Дмитро, ви на каналі Secure. Приємного перегляду! Benergy DC30VA має 4 вбудовані акумуляторні літій-іонні батареї ємністю 2200 мАч, що дозволяє живити обладнання під час відключення електроенергії. Батареї вистачає на 5-6 годин безперервної роботи роутера, як заявляє виробник. Залежить від того, скільки роутер споживає енергії. Давайте швидко переведемо наш об'єм в ватт-години для ідеального розрахування. 2200 мАч множимо на 4, так як маємо 4 вбудованих акумулятора. Отримуємо 8800 і переводимо в ампери, розділивши на 1000, і маємо 8,8 ампер. І множимо їх на 3,7 вольти, які видають акуми, та отримуємо 32 ватт-години об'єм нашого ДБЖ. Тож при споживанні роутера 5 ватт наш безперебійник пропрацює приблизно 6 годин. Ідемо далі. ДБЖ забезпечує живлення і безперебійну роботу не тільки роутера, а ще таких пристроїв, як медіаконвертер, модем, відеокамера, LED-освітлення. Одним словом, все, що живиться від 9-12 вольт і має потужність не більше 30 Вт. Також можна використовувати як павербанк завдяки наявності USB-порту. Миттєве перемикання на вбудовану акумуляторну батарею дозволить працювати без переривання інтернету під час вимкнення електроенергії. Допоможе при онлайн-зустрічі не переживати за обрив зв'язку чи при відсутності дома не втратити зв'язок з сигналізацією та розумним домом. Тож не тільки дає комфорт, а й забезпечує безпеку. І найзручніше те, що під'єднати це треба лише один раз. І можна про ДБЖ просто забути. Все буде працювати автоматично. Не треба кожен раз перемикати кабелі, як з павербанком чи зарядною станцією. І заряджатися безперебійник також буде сам. Повна автономність. Важливий дисклеймер. Щоб у вас був інтернет під час вимкнення світла, має бути заведено оптоволокно. Чи провайдер має заживити обладнання. Абонентський термінал оптики, як правило, теж потрібно заживити вам, якщо він не схований десь у під'їзді. На задній стороні ми маємо 4 порти на 12 вольт 2 ампери. Один порт на 5 вольт 2,5 ампери та порт, який перемикається з 9 вольт 2 ампери на 15 вольт 1,6 ампери. Максимальна вихідна потужність 30 Вт. Вхідна напруга постійного струму 100-240 вольт 50-60 Гц. Заряджатися він буде приблизно до 2 годин. На передній панелі індикатор рівня заряду батареї, статус роботи пристрою та статус активного порту, який перемикається. Також маємо USB-роз'єм на 5 вольт 2,5 ампери. Можна використовувати як павербанк. Це міні-ДБЖ доволі компактне, 160 на 105 мм і 28 завтовшки, тож впишеться будь-куди. Або ви просто можете поставити її поряд з роутером і про неї забути. Про Benergy DC30VA – це ультимативне та універсальне рішення для вашого домашнього чи робочого роутера. Звичайно, багато хто використовує для роутерів павербанки, які також працюють. Але враховуйте те, що вони не призначені працювати 24/7, а також термін їх служби буде значно менший. А обрати та замовити це ДБЖ та інше обладнання для резервного живлення, такі як зарядні станції, ДБЖ, інвертори та подібне обладнання, ви можете на нашому сайті Secure.ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secure. До нових зустрічей!